Пасха онлайн в столиці та на Київщині максимально обмежить відвідання храмів на Великодні свята. Загасити не вдається. Протягом тижня пожежники намагаються приборкати полум'я у Чорнобильській зоні. Відремонтували за тиждень. В Бучі відкрили оновлене інфекційне відділення. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працюю я, Анна Кольвошко. Вітаю! Кількість нових випадків захворювання на коронавірус зростає щодня. За останню добу зареєстровано 331 новий випадок COVID-19. Це вперше кількість нових хворих за добу перевищила 300 осіб. Усього в Україні станом на 9 годину 10 квітня лабораторно підтверджено 2203 випадки COVID-19. З них 69 летальних, 61 пацієнт одужав. Найвища захворюваність у Чернівецькій області – 366 випадків, далі йде Київ та Івано-Франківська область – 348 та 254 хворих відповідно. У Київській області офіційно підтверджено 140 випадків захворювання на COVID-19. За останню добу зареєстровано 7 нових хворих. Найвища захворюваність у Києво-Святошинському районі – 41 випадок коронавірусної хвороби. В Обухівському районі – 34. На стаціонарному лікуванні в області зараз знаходиться 44 особи, на самоізоляції – 96 осіб. З початку пандемії померло 5 осіб. Піку захворюваності в Україні на COVID-19, що очікували на 14 квітня, не буде. Українці зможуть оминути пік пандемії, якщо і далі будуть дотримуватися карантинних заходів. Про це на онлайн-брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ми робимо все можливе для того, щоб зменшити кількість людей, які захворіють на коронавірусну хворобу, навіть при пікових навантаженнях. Кількість інфікованого населення при карантинних заходах, які вживає уряд, буде значно меншою, ніж якби ми не проводили карантинних заходів. Щоб підтримувати таку динаміку, далі від сьогодні усіх хворих на пневмонію будуть тестувати на COVID-19. Якщо лікарі відмовляють вам у тестуванні, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я за номером 0800 505 201. А також ми тестуємо від сьогодні всі пневмонії, які перебувають в інфекційних лікарнях, а також в лікарнях іншого профілю, але є діагноз пневмонії. Виконувач обов'язків голови Київської облдержадміністрації Василь Володін повідомив, що 11-12 квітня можливе введення режиму максимального обмеження пересування в області. Також він припустив, що карантин може тривати до осені, якщо люди не будуть дотримуватися правил карантину. Очільник області наголосив, що зараз здоров'я та життя українців залежать від їх сумлінності та відповідальності. Що сьогодні багато в чому ваше здоров'я та життя залежить від вашої сумлінності та відповідальності. Дотримання суворого карантинного режиму та санітарно-гігієнічних правил – найкраща профілактика захворювання на коронавірус. Також нагадую, що в суботу та неділю в області це швидше за все буде запроваджено режим максимального обмеження пересування. Прошу в ці дні не виходити з дому. Якщо ви це зробите, то ситуацію втримаємо та почнемо виходити з карантину вже в травні місяці цього року. В іншому випадку є ризики, що карантин буде продовжуватись до осені. І вже 10 квітня на позачерговому засіданні Київської обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 вирішили запровадити додаткові обмежувальні заходи на території Київської області. Зокрема, комісія вирішила рекомендувати органу місцевого самоврядування Київської області обмежити пересування та перебування людей в громадських місцях у період вихідних і святкових днів з 13-ї години суботи 11 квітня до 6-ї години 13 квітня та з 13-ї години 18 квітня до 6-ї години 21 квітня. Мер Києва Віталій Кличко домовився з представниками церков щодо перенесення традиційного післяпасхального поминального тижня на час, коли коронавірусний карантин буде послаблено. Про це столичний голова повідомив на брифінгу 10 квітня. Хочу повідомити, що під час нашої останньої зустрічі з представниками церков, зважаючи на обмеження та ситуацію з розповсюдженням інфекції, запропонували перенести поминальні дні на час, коли обмеження
послаблять. Ми підтримуємо таку позицію. Сьогодні головне – без потрясінь і сплеску захворювання пережити Великодні свята. Це дуже важливо. Щоб упередити розповсюдження вірусу, Комісія з надзвичайних ситуацій столиці ухвалила рішення про запровадження примусового карантину в місцях, де виявлено вогнище на захворювання. На підприємствах, в установах. Нам треба вберегти людей, убезпечити від загрози, підчепити цю заразу. І ми зараз робимо все для цього. Представники всіх релігійних конфесій Ірпінського регіону, поліції та медицини зібралися разом з місцевою владою, щоб обговорити дотримання правил карантину під час Великодніх свят. Вирішено, освячення пасок не буде, а служби у храмах відбудуться без парафіян. Для них відбуватиметься онлайн-трансляція на декількох каналах. В службі можуть брати участь не більше 10 осіб. Усі у масках. Також громадою було вирішено провести дезінфекцію храмів та територію навколо них. Давайте перше питання про проведення служби в закритому режимі і онлайн-трансляції. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Також без парафіян відбудуться богослужіння в Яготині та Борисполі. У Бородянському, Васильківському, Фастівському районах та на Вишгородщині вірянам рекомендують дивитися онлайн-трансляції богослужінь. Водночас служби відбуватимуться кількістю до 10 чоловік. Як освятити паски вдома, розповідає настоятель церкви Вишгородської Богородиці Української греко-католицької церкви Тарас Валах. Ми цього року закликаємо усіх святити паски, самим поставити свячену воду, брати участь у молитві, після молитви, коли буде здійснена молитва, після цього взяти і окропити свяченою водою усі стради, які будуть приготовані. Офіційно відкрили 10 березня. Відбулося урочисте відкриття інфекційного відділення Ірпінської міської лікарні, що у Бучі. Оновили медзаклад завдяки коштам місцевих бюджетів Ірпеня, Бучі, Гостомеля та допомозі меценатів за 20 днів. Першими оглянути оновлене приміщення інфекційного відділення директор Ірпінської лікарні запрошує медиків. Дмитрий Олександрович, заводьте свої. Обична кота спочатку. Діти вже зранку. Давай. Зранку зайшов. Заходьте, будь ласка. Заходьте, колектив, працюйте і дай Бог вам здоров'я за те, що ви оберігаєте нас, а ми будемо оберігати вас. Лікарі з великим захопленням поринули оглядати приміщення. Анна Федорівна пропрацювала медсестрою в цьому відділенні більше 40 років. Жінка обдивляється один із нових боксів і пригадує, як тут все виглядало. Вона стала така, що я не можу сказати, які потолки шикарні, освітлення яке, які удобства. Посмотрите, стіл стоїть. Раніше ще тут кровать стояла одна. 5 кроватей у нас було, і це місце дитячої кроватки. Реконструювали інфекційне відділення за 20 днів. Тут облаштували 9 боксів. Кожен з них укомплектований новими меблями та обладнанням. Є холодильник, мікрохвильова піч, туалет та душ. Також встановили 4 апарати ШВЛ. На даний момент їх 4. Монітори пацієнта. І дозамовлено ще 6 апаратів штучної вентиляції легень. Кисневі панелі. Чистий кисень, жате повітря, які дають змогу даним апаратам працювати. Відділення розраховане на 40 ліжок, але за потреби тут можуть поставити ще додаткових 10. Лікуватися в оновленому відділенні зможуть лише жителі Приірпіння. Однак поки що хворих на коронавірус сюди покласти не зможуть, бо департамент охорони здоров'я має провести перевірку та дати відповідне заключення. Через тиждень ми будемо працювати над тим, щоб тут відбудеться перевірка Департаменту охорони здоров'я на відповідність всіх вимог даного відділення, після чого буде прийматися рішення про те, щоб подаватися до списку опорних лікарень. Поміж іншим, приміщення оснащене приточно-витяжною окремою вентиляцією з підігрівом та має систему фільтрації води. У кожному боксі можна пити воду з крану, не боячись того, що можуть бути якісь питання. Також відділення обладнане системою септик. Всі сточні води, вони теж фільтруються, септикуються і дезобробляються.
Яка остаточна вартість реконструкції інфекційного відділення, поки не оголошують. Дивіться, він я для себе якби рахував, десь близько 16 мільйонів, отак. А в принципі, очікуйте, буде офіційний звіт, тому що тут же ж кошти не тільки місцевих бюджетів, тут кошти бізнесу. Але на цьому облаштування лікарні не завершується. До кінця травня у відділенні планують встановити ще 10 апаратів ШВЛ, систему тривожного сповіщення для кожного пацієнта та інше необхідне обладнання для роботи лікарів. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». «Погляд» продовжує розповідати, як місцева влада захищає свої міста від розповсюдження коронавірусної інфекції. Цього разу наші журналісти поспілкувалися з мером Вишневого. Міський голова Ілля Діков розказав, що в місті дезінфікують не тільки території для загального користування. Специфіка така. Ми на сьогоднішній момент заключені договори з фірмами, які проводять дезінфекції. Вони по дзвінку, відповідно, і ми весь житловий фонд намагаємося максимально зараз поетапно дезінфікувати. Вулиці, тротуари, відповідно, також техніка присутня вночі. Для того, щоб ці всі рощі не дезінфікуються і не попадали на людей, максимально дезінфікується. Є в нас графік повністю. Ілля Діков каже, щоб не допускати скупчення людей під час карантину, проводять рейди представниками поліції, а також громадськими формуваннями. Вони патрулюють вулиці міста та перевіряють, чи дотримуються карантину заклади громадського харчування, салони краси тощо. Міська рада приділяє увагу і найбільш вразливим групам населення. Це все акумулюється інформація разом з соціальною службою докупи, і співробітники виконавчого комітету з громадськими організаціями розвозять, максимально забезпечуючи, знову ж, відстань до цих людей, тому що вони в більшості похилого віку, розвозять ці продуктові набори. Міський голова завдячує представникам підприємств, а також усім небайдужим. Завдяки суспільній допомозі в лікарню міста придбали усі необхідні засоби захисту. Забезпечили максимально те, що потрібно бути в лікарні, в нашій лікарні на сьогоднішній день. Є немалий перелік обладнання, яке ми позамовляли ще 2-3 тижні тому, яке вже на сьогоднішній момент починає надходити. Міський голова зазначив, що намагаються створити всі умови, щоб медичні працівники не боялися виходити на роботу та відчували себе максимально захищеними. Юлія Жуховська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Сміттєвий бак під забороною. Від 18 березня в усіх столичних багатоповерхівках почали примусове заварювання сміттєпроводів. Таке рішення ухвалили в Київській міській державній адміністрації як ще один захід превентивної боротьби з поширенням вірусу. На сьогоднішній день сміттєпроводи перетворилися на розсадники антисанітарії. Тому з ціллю попередження розповсюдження коронавірусної інфекції COVID-19 київська влада вирішила протягом 3 місяців зачинити сміттєпроводи. Вибухи, потужні спалахи та стовп диму. 9 квітня близько 23 години у Боярці загорілася електропідстанція «Укрзалізниці». За попередньою інформацією, пожежа сталася через займання масла у трансформаторній будці. Частина міста залишилася без електропостачання та води. На місці події працювали ремонтники та пожежники. Постраждалих немає. 7-й день поспіль рятувальники намагаються загасити пожежу, яка спалахнула у Чорнобильській зоні відчуження. 4 квітня пожежа розгорілася поблизу села Володимирівка Котовського лісництва та наразі охопила понад 100 гектарів лісів. Щодня працівники ДСНС звільняють від вогню нові території. Звітують, що рівень радіації в зоні відчуження знизився. В епіцентрі пожежі він перевищив норму в 16 разів, наразі ж повернувся до звичайних показників. Проте рівень забруднення повітря у Києві та містах-супутниках все рівно перевищує безпечні норми. У деяких районах – в 3-4 рази. За даними Save EcoBot, найгірша якість повітря у Києві – на Дарниці, Осокорках та Харківському масиві. На Київщині важко дихається в Ірпені та Борисполі. Отримати освячену Пасху на Великдень можна буде поштою. З 13 по 17 квітня «Укрпошта» безкоштовно доставлятиме великодній хліб додому громадянам. Замовити послугу та обрати паски можна на сайті або за телефоном до 12 квітня включно. Паски обіцяють освятити представники православної та греко-католицької церков. Детальніше про акцію розповість Марія Марчук.
В Ірпені у приміщенні Укрпошти жителі забирають посилки та сплачують комунальні послуги. Про нову акцію доставки освяченої паски додому знають небагато. Чув, але ще не детально. Можна замовляти? Да, дивлячись на наші реалії, я вважаю, що так. Негативно. Ну, не знаю, тому що не можеш бути впевненим в якості, да, і взагалі якби стерильності того, хто доставляє, умови доставки, тому якби тут негативно однозначно. Заснувала акцію «Укрпошта» спільно з Київським хлібозаводом по всій Україні. Вони пропонують замовити доставку паски і таким чином захистити себе від поширення коронавірусу. На час карантину ми таку, казалось би, банальну таку річ, та, але ми робимо ближче для людей і зручність таку, щоб вони не відчували от карантин, тому «Укрпошта» вам все доставить. Вартість 30 та 50 гривень за 300 або 450 грамові паски. Приносити великодній хліб додому листоноші будуть безкоштовно. Є три шляхи, як можна це зробити. Перший шлях – це зателефонувати на нашу гарячу лінію. Це за номером телефона 08-300-545-545. Це перше. Ви замовляєте, і там у нас є два види паски, це 300 і 450 грамів. І це другий шлях – це зайти на сайт, і на сайті можна зареєструватися і зробити свої дані, зробити замовлення. І третій – це у своїй листоноші. За словами директора київської філії «Укрпошти», у першу годину оголошення акції вже надійшло понад 1000 замовлень. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Більше новин ви дізнаєтеся на сайті погляд.tv, а на цьому все. Бережіть себе і побачимося на погляді.